по Національному антикорупційному агентству. Це, хочу нагадати, було одне з вимог для того, щоб Україна отримала безвізовий режим. Ми провели свою роботу. Було обрано 3 члена. Міністерство закордонних справ, це є вимогою у нас по безвізовому режиму на ЗК чи ні? Так, дійсно, Арсенію Петровичу, це дуже важливе питання, і воно стоїть зараз особливо на порядку денному, оскільки ми завершили вже прийняття необхідного законодавства, і єдиний пункт, який в нас залишився невиконаним, це фактично запуск Національного антикорупційного агентства. І зараз дуже важливо завершити як процедуру формування цього агентства по персоналі, так і запустити саму систему перевірки. І, на превеликий жаль, члени, які були обрані в минулому році, так і не приступили до виконання своїх зобов'язків, що значною мірою затягує запуск самого агентства. Тому дуже важливо дійсно зараз завершити цю процедуру по третьому члену, оголосити ще один конкурс і почати впроваджувати в життя, в принципі, всі наші зобов'язання і всю антикорупційну політику в цілому. Дякую. Таким чином, ми відповідно до закону обрали 3 членів конкурсної комісії. Да, Ігор. Хотів запитати міністра юстиції, чи правильно я розумію, що коли було обрано 3 члена НАЗК, то вони могли запустити роботу з приводу вже формування цього агентства. А коли зараз один із обраних членів НАЗК, пан Чумак, відмовляється від цієї роботи, то ми вже не можемо відповідно створити, приступити до формування НАЗК і тим більше відтерміновуємо тоді отримання безвізового режиму. Так я правильно розумію? Згідно закону про запобігання корупції, Національне антикорупційне агентство як колегіальний орган починає функціонувати, якщо у нього обрано мінімум 3 члени, тому що тоді це більше від складу, який визначений згідно закону. Коли є тільки 2 члена НАЗК, то відповідно воно не є функціональним і не може виконувати свої повноваження. Це правда. Таким чином, якщо народний депутат України Чумак передумає і зараз відкличе терміново свою заяву, залишиться членом комісії, то ця комісія може почати працювати, і ми фактично виконаємо ще один з пунктів безвізового режиму, де Національне агентство запобігання корупції почне функціонувати. Більше того, в середині березня, я маю надію, буде дообрано ще 2 члени, і тоді це буде повноцінний орган з 5 діючих членів НАЗК. Я думаю, що буде коректно публічно звернутися до народного депутата України пана Чумака. Хай він протягом 24 годин повідомить уряд ще раз, чи він свідомо прийняв рішення про те, що він не бажає працювати в Національному антикорупційному агентстві з запобігання корупції. Якщо ні, то це означає, що ми тоді повинні його звільнити і знову проводити конкурс. Це затягування часу, але в нас тоді немає іншого варіанту.